Північна Корея розпочинає свої якісь рухи. Десятки військовослужбовців із Північної Кореї перетнули межу з Південною Кореєю. Було чутно постріли. Вранці 18 червня північно-корейські солдати, які працюють у демілітаризованій зоні, що розділяє Корейський півострів на дві країни, ненадовго перетнули кордон Південної Кореї. Вони повернулися на свій бік після того, як Південь зробив попереджувальні постріли. Це стало другим порушенням кордону з боку КНДР за 2 тижні після аналогічного інциденту 9 червня. Можливо, так брязкає зброєю їхній пончик, тому що прекрасно знаємо, вже офіційно відомо, що 18-19 червня, тобто сьогодні і завтра, до Північної Кореї прибуває інший божевільний світу цього диктатор Владимир Путін з візитом. Планував він поїхати в лютому до Туреччини, але ряд санкцій і застережень з боку Сполучених Штатів Америки і Міністерства фінансів їхнього зробило так, що фінансова обстановка і фінустанови Туреччини не дуже добре співпрацюють зараз з росіянами і Росією. Там не приймають їхні картки МІР. Загалом є проблеми з перерахунком коштів з Росії до Туреччини. Така сама ситуація, до речі, і з китайськими фінансовими установами. Тому вирішив Путін, буду їхати благати в Північну Корею, ну а згодом він відправиться до В'єтнаму. Про що буде говорити в Північній Кореї Путін? Будемо обговорювати. Очевидно, що це, напевно, є співпраця у воєнній сфері. Нагадаю вам, що вже неодноразово повідомляли і розвідки Британії, і Сполучених Штатів Америки про те, що Британії, так, що Північна Корея передає озброєння Росії, це в тому числі і балістичні ракети КН-23. До їхньої придатності на полі бою були питання, тому що багато експертів військових повідомляли, що КН-23 балістична ракета, вона хоч і б'є на 900 кілометрів, має змогу бити, але вона далеко не всі ці ракети є у бойовій готовності, в справності. Ну і загалом є дуже багато проблем в ній з електронікою, а тому і з дольотом до вказаних координат. Ну і також повідомляють, що цілком можливо через великий брак робочої сили в Росії, бо ж йде в них мобілізація часткова, відповідно, робочих хочуть залучати з Північної Кореї до Росії. Будемо за цим стежити, будемо коментувати і говорити про це з експертами. Далі по фронту, що відбувається в нашому небі, хто там орудує і не лише. Далі з нами Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних літальних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрій, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Хочу, знаєте, що розпочати розмову з того, аби ви прокоментували статтю видання The Telegraph. Вони сказали наступне, що саме в частині безпілотних літальних комплексів, начебто Збройні сили України, наші оборонці, по всіх параметрах переважають ворога. Наскільки це відповідає дійсності? Скажу по-іншому, що ведеться системна робота, активна, наполеглива щодо забезпечення сил оборони засобами БПЛА, як розвідувального типу дії, так і ударного. Як за рахунок тих виробничих спроможностей і державного замовлення, яке є всередині нашої держави, так і за рахунок підтримки української нації. Звісно, це надання допомоги засобам БПЛА нашими партнерами, Сполученими Штатами Америки, Великобританії та іншими європейськими країнами. Так чи інакше, ми ворога наздоганяємо в кількості безпілотних літальних апаратів. Але дуже важливо говорити про живучість чи іншого борту на лінії бойового зіткнення. Що я маю на увазі? Якщо взяти 10 безпілотників, 5 безпілотників противника і 5 безпілотників наших, то за один тиждень, орієнтовно, я зараз середньо кажу, ми втратимо 5, противник втратить 2. Чим це обумовлено? Це обумовлено тим, що противник має переважну кількість засобів радіоелектронної боротьби на поточний момент на полі бою, а також, звісно, засобів протиповітряної оборони, які на пріоритетних відтинках для противника представлені в величезній кількості. Відповідно, втрати засобів БПЛА сил оборони вищі, ніж противника. Але ця ситуація з часом також буде вирішена, оскільки ми отримали дозвіл на застосування західної зброї по території Російської Федерації, що суттєво зменшить кількість протиповітряних засобів противника.
Також країна очікує літаків F-16, які зможуть наносити високоточні удари по території Російської Федерації, вибиваючи їх засоби радіоелектронної боротьби, засоби протиповітряної оборони. Таким чином, так чи інакше, ми вийдемо з противником в паритет з плином часу. Але для цього потрібно зберігати сталу динаміку як державі України, так і українському народу. Бо зараз виходить, знаєте, така ситуація на Харківщині. Генеральний штаб каже про те, що стабілізовано. Абсолютно так. Сили оборони стабілізували ситуацію, ведеться системна робота щодо вибиття противника з нашої землі. І відразу громадяни такі: стабілізовано, ну добре, можна трохи збавити темпи в підтримці сил оборони. Але чим обумовлена ця стабілізація? Системною, зваженою роботою сил оборони на всіх рівнях і також наявністю і кількістю техніки. Тому допомагати в міру можливостей силам оборони потрібно постійно. Саме за рахунок вас, друзі, плюс держава, ми маємо в кількості необхідний ліміт засобів БПЛА для здійснення як до розвідки в денний та нічний час, а це значить, що ми бачимо противника в режимі онлайн, так і нанесення по ньому високоточного враження за рахунок засобів БПЛА. Більше дронів, менше ворогів. Менше ворогів, більше спроможності наших штурмовиків, нашої піхоти. Чим більше в нас спроможності, тим швидше ми наближаємо перемогу.